Ми з вами знаходимося на території дитячо-юнацької спортивної школи. І ми хочемо дізнатися про здобутки і проблеми цього навчального закладу. Школа була створена в 47-му році. То вже більше як півстоліття ми займаємося в цій школі. На даний час у нас працює 5 відділень – футболу, легкої атлетики, боротьби, дзюдо, боксу і плавання. Займається в школі на даний час більше 440 дітей. Ну і дуже приємно, займалося навіть набагато більше дітей в нашій школі, але проблема є з місцями для занять. Хочу сказати ще пару слів, що у нас є вихованці дуже гарні. От тільки недавно приїхали з чемпіонату області, тому 2 дні, приїхав наш тренер, мізерний Віктор, і наш учень став чемпіоном Львівської області. Другий наш учень зараз на даний час виступає за збірну України і займається в училищі фізичної культури. Крім того, наші футболісти досягли успіхів неабияких. Прошлого року за сезоном 2018-2019 наші футболісти юні зайняли перше місце в своїй групі, вигравши в 7 команд. Непогані результати в нас в боротьбі дзюдо. Також є чемпіони області, чемпіони, переможці всеукраїнських змагань, міжнародних змагань. Будь ласка, проблеми у роботі вашої дитячо-юнацької спортивної школи. Ми займаємося в будівлі, яка вже має більше століття. Старенька школа, то є підвальне приміщення. Є фотографія 1903 року, коли вже той будинок стояв. А що було в цьому приміщенні? Що було раніше, невідомо, але останні перед війною тут пекли хліб, то була пекарня. Пекарня, розумію. То була пекарня, і пізніше 47-го року її, як передали, в спортивній школі. Підвальне приміщення, яке заливає, І що може бути в підвалі? Які можуть бути умови в підвалі? Школа знаходиться в підвалі. І хотілося б перейти з цієї школи. Звичайно, комплекс сучасний, який зараз будується. Як ми були задоволені, коли прийшли ми будувати новий комплекс, спортивний комплекс. Пам'ятаю, як ми забивали сваї, як дивилися, бо там було болото, де був колишній літній кінотеатр. І як тренерський колектив, як ми всі були раді, що ми будемо займатися в новому величезному комплексі, який має, по суті, великі дуже розміри, 36 на 72 метри, і де би займалися всі наші відділення. І так ми чекали цього спортивного комплексу, і як шкода було, що він не завершений був. І десь тому 10-9 років він був проданий. Але коли продавався комплекс, нас запевняли, що через 3-4 роки ми будемо займатися в цьому спортивному залі, бо там мав бути і спортивний зал, і мав бути навіть басейн. Враховуючи те, що дитячо-юнацька спортивна школа нашого міста у пристосованому приміщенні, і наша молодь, і взагалі мешканці нашого міста і району не мають де займатися фізичною культурою і спортом, подивіться, в якому стані зараз так звана споруда спортивного комплексу. І хотілося що сказати, щоб наша районна рада, яка є засновником нашої спортивної школи, хотілося б, щоб адміністрація, міська рада, щоб працювала якось разом, злагоджено, в співпраці, щоб вони навіть, якесь треба прийняти рішення по цьому, щоб той комплекс, можливо, був завершений, можливо, його треба в тих власників, що купити, які його не використовують, викупити той комплекс, і щось з ним треба зробити. Він не може так стояти. Крім того, у нас от біля спортивної школи знаходиться площадка,
площадка баскетбольна колишня, на якій виросли не одне покоління баскетболістів, дівчат, хлопців, яка була, на якій я грав ще в 70-ті роки. Після цього на тій площадці закрили її, після цього там був великий теніс, але все все рівно, теж діти займалися, дорослі. Був волейбольні площадки. І після цього на даний час ви зараз побачите, що там твориться. Там зробили сміттєвий, як такі, сміттєві баки стоять, вона площадка заросла, площадка не використовується, там наркомани збираються всякі, всякі такі. І навіть діти там прилеглих будинків, батьки мені просять, щось зроби з цією площадкою. Вона теж вже стоїть стільки років. На ній треба або щось побудувати, або басейн. Я прошу, але зверталися у міську раду? Що каже міська рада? Міська рада нічого не каже, міська рада від того питання... Що, в центрі міста таки буде така розвалюха, вибачте на слові? Треба, напевно, співпрацю міської ради, районної ради і адміністрації, щоб вони разом вирішили це питання, бо то так вічно бути не може. Була площадка дитяча. Ну і зараз воно так стоїть. Ну не може таке центр бути. Міста. Центр міста жахливо. Жахливо. І нам би було дуже добре. Нехай вже з чого почнуть, що, що можна зробити з часом. Але з чогось починати треба. Чи з того комплексу, чи з цієї площадки, чи навіть з заміни нашої площадки штучним покриттям на бувшому стадіоні радіозаводу, яка була відкрита вже у 2005 році. І покриття вже зносилося повністю. І немає грошей на заміну цього покриття. Скажіть, будь ласка, чи є кошторис про виконання робіт і цієї спортивної площадки, і реконструкції спортивної школи? На даний час хочу сказати, що кошторисів, звичайно, ніяких немає. В нас є недостатнє фінансування, бюджетне недостатнє фінансування. Гроші завжди, як виділяються, ну, дуже мало на спорт. Дуже мало. Хоча стараємося своїми силами, наприклад, зробили туалети дітям, гарні сучасні туалети, побілили школу, помалювали школу, спортивний зал побілили. Ну, все, що можемо, робимо своїми силами. Тому пару років ми зробили підвісну стелю гарну білу. Ну, щось робиться, ну, але що можна зробити в такому підвальному приміщенні. Яка кількість викладачів у вас у спортивній школі? У нас от на даний час теж існує проблема. Проблема наших викладачів. Звільняються тренери, звільняються кращі тренери. Так поставили наш тренерський склад, що він є, ми є і не вчителі. Ми не маємо тієї... Тієї зарплати, педагогічний стаж там де, але ми не маємо ніяких доплат, які мають вчителі. Ми не маємо статусу вчителів. Це є велика проблема. Писали в Київ, писали, ну, поки нас не прирівняли. І зараз вам піднімаються зарплати і вчителів, а тренери, будемо надіятися, щось там обіцяли з нового року. Але що роблять? Тренери втікають в школи, тому що там більше зарплати. Від нас пішли прекрасні, ну, пішли вже старші, Говор пішов в школу, бо там більша зарплата. Другі розрахувалися, от за, на даний час розрахувалося, по суті, три тренера. Прекрасний тренер Брагін Семен, який виховав гарних боксерів, розрахувався, пішов в Національну гвардію, бо там набагато більше зарплата. А ви маєте відношення до нашого стадіону, що на Тернопільській? Так, то є стадіон «Сокіл», знаходиться на балансі спортивної школи. Відділу освіти. Він там, ну, там є штат нормальний, його дуже в гарному стані. Завідуючи стадіоном Тараканов Олексій Миколайович, в гарному стані. Дах перекритий, ми перекрили власними силами дах, збирали гроші з цього Золочева. Брали і були всякі внески. Скільки там працівників працює на стадіоні зараз? Ну там штату 7 працівників. Сторожі є, прибиральниці, кочегар і два сторожі. Там є опалення? Там є опалення, але виділяється дуже мало
дуже малий ліміт газу. Дуже малий ліміт газу. То є велике приміщення, величезне приміщення. Я знаю, що було кілька трибун аварійних. Чи вони відремонтовані зараз на даний час? Немає коштів відремонтувати ті трибуни. Так вони і лишилися Вони не є аварійні, вони є ухилені. Ні, вони є в доброму стані, але просто вони є просто зацементовані і все. Ну, крісел є достатньо для футболу, там є до 600 місць. Ну, але хотілося, щоб гарний стадіон був, щоб трибуни були збільшені. Стадіон розрахований на 5 тисяч місць. То є величезний стадіон. У нас хотіли робити навіть чемпіонат Європи з дівчат, жінок. Ну, а це освітлення, ці от прожектори, що вони функціонують вечорами, чи там вже нічого немає? Прожектори не функціонують. Бажаємо успіхів у роботі нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Будемо надіятися, що вони всі разом не вирішаться. Бо проблем є і стадіон зробити, і штучне покриття, і площадку, і нову школу. Ми це не можемо зразу зробити одночасно. Бо потягнути фінансово, правильно? Фінансово не можемо потягнути. Така ситуація в країні на даний час. Але надіємося, що хоча б на місцевому рівні, разом зі всіма службами, хоча б одну проблему, хоч одне щось, щоб почало і зроблено було. Але є надія, що із зміною влади в Україні є така надія, зміниться надія в нашому рідному Золочеві, правда? Тому що я навіть бачу, навіть в Верховній Раді зараз учасник, я вже спортсмен, гарний, боротьби, Жан Беленюк, депутат. Дуже приємно. І дуже приємно, що він за нас переживає. І завжди пише, згадує тренерам і піднімає наші болючі питання, він піднімає на рівні уряду. Є надія, що він ці питання винесе на засідання сесії Верховної Ради. Дуже б хотілося, щоб якесь було рішення. Слід пам'ятати, що без розвитку фізичної культури і спорту не буває здорової української нації.